січень 2024 року погодні умови будуть формуватися так же, як і у грудні, впливом циклонів з Атлантики, це з південного чи північного заходу Європи. Вони несуть до нас тепло, тому січень очікується у нас не аномально, но теплим. І за довгостроковими прогнозами на 1,5 на 2 градуси вище за норму. На 2 січня ми очікуємо вночі невеликий дощ, день без істотних опадів. По місту Запоріжжя температура буде складати 1,6 тепла і в день 4,9 тепла. На 3 січня ми очікуємо вночі без опадів. В день у нас місцями невеликі дощі та мокрий сніг, місцями слабка ожеледь. Температура на 3 січня, вночі 0,5 морозу, в день 0,5 тепла. В подальшому очікуємо черговий циклон, який принесе опять дощі. От, і за ним опять там посилення буде антициклону, і заток у нас холодного воздуха буде, і незначне похолодання з 4 січня. Це десь до 1,6 морозу, і в день там невеликий плюс, там до 5 тепла. А зима у нас ще кліматична, ще навіть не розпочиналася. От, це коли у нас стійкий перехід у бік зниження температури через 0 градусів. З цими циклонами з Атлантики, які несуть нам тепло, і це вже наш тренд, вже, так сказати, на подальші роки, що ми будемо з теплими зимами, і кліматичної зими у нас як такової може вже і не бути.